Я трошки хвалююся. Я вибачаюся, що спізнився, бо вчора була у Павлосі Римсі вельми класна така вікторина. Стільки було піднято питання, що я вельми не мог заснути довго, тому що я зрозумів, що він так шмат ведає. Ну і сьогодні так, я кажу, проспав трошки, пробачте. Глядите, я ремесленник, роблю різні цікаві штуки і стикнувся з такою проблемою, коли руки зайняті нейкою працею, а тобі треба терміново комусь написати повідомлення. І, звичайно, наші сусіди, наші брати, поляки, українці, вони можуть сказати «Честь», «Привіт» голосом, і смс-очка там буде вже готова. Ці некий там рукопис перевести у лічбовий формат. А у білорусів гэтага нема. І коли я почав глибей на гэту тему розбиратися, я зрозумів, що інтерфейс у наших смартфонах білоруським може бути. Білоруський правопис уже в Word, наприклад, існує. І він виправляє помилки, фактично, ну, як можна користатися. Але ось гэты момент, який вельми важний, я лічу зараз, і він відсутнічає. Тиждень тому я створив петицію за те, каб люди, не обов'язково ремесленники, а навіть ті, хто мають хіби со зроком, наприклад, і там той же самий бабулі, дядулі, ці комусь тяжко, наприклад, набирати текстом маленьким що гэта. І йому приходиться переходити, наприклад, там, вибирати українською, читати по-білоруськи, вона диктує українською, закладач у перекладач, і він перекладає по-білоруськи, потім сидить, виправляється, ну така ще редакторська справа. За тиждень вже зібрано біля 570 підписів. Можливо, хтось з вас вже підписувався. Цікаво буде, аплодуйте тих, хто вже підписувався. О, видите, ну, не зря я с Белостоку приехал, буду тут може соточку подписов забыл. Сутність гэтай петиции. Я хочу, каб мы показали лічбовым гигантам, что есть белорусский народ, что есть потребность у белорусской мове, и каб яны улічвали наши гэтыя, так бы мовить, потребования. Глядите. Коли мы возьмем телефон, включим белорусскую мову и скажем, например, «Дорогие сябры, віншую тебе с 25 соковика». Вы хотите ему такие смс отправить. И он по-ангельски что-то напишет, потому что он в